Привіт, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що головною метою зустрічі президентів України та Росії буде припинення війни та деокупація територій. Про це він розповів в інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, президент Росії Володимир Путін був змушений відреагувати на пропозицію зустрічі від президента України Володимира Зеленського. «Уже рік ми не відбиваємось від російських пропозицій, а нав'язуємо, пропонуємо різні опції і створюємо ситуації, тобто змушуємо Росію реагувати», – підкреслив Кулеба. Він пояснив, що зустріч у нейтральній країні або в зоні конфлікту є усталеною міжнародною практикою. «Основна мета зустрічі – це припинення війни в Україні, деокупація наших територій. Запевняю, коли президент говорить про деокупацію, він має на увазі і Донбас, і Крим», – додав Кулеба. «Мені в усій цій історії подобається, що ми вже рік не відбиваємося від якихось російських пропозицій, а нав'язуємо, пропонуємо найрізноманітніші опції. Створюємо ситуації, змушуємо Росію реагувати. Тобто ми раніше діяли більш реактивно, а тепер ми діємо проактивно. І в цьому випадку саме президент Путін вимушений шукати, як правильно відповісти на ініціативу президента Зеленського», – заявив він. Додамо, що в свою чергу голова української делегації у тристоронній контактній групі з врегулювання ситуації на Донбасі Леонід Кравчук зазначив, що російська агресія проти України може призвести до повного розвалу економіки РФ. Мова про це зайшла під час обговорення ймовірного вторгнення російських військ. «Суспільство наше вже не боїться. Воно стільки разів лякалося, що вже нам боятися немає чого. І це зрозумів президент РФ Володимир Путін. Йому сказали, якщо ви зробите цей крок, то це буде дуже погано для вас. Це сказав президент США Джо Байден. І вони зупинилися. А зараз іде просто дипломатична війна між Росією і США. США кажуть, не можна пускати у США людей, які поводять себе як слон у посудній лавці, у самій же Америці. І це вже почало діяти. Європа обговорює питання про відключення Росії від SWIFT. А це відключення стане повним розвалом економіки Росії», – вважає Кравчук. «Сама влада в Росії поводиться недостойно», – підкреслив перший президент України. Він зазначив, що у РФ є люди, які бачать, до чого може призвести погіршення ситуації. «Усе валиться. В одному із цих розвалів я брав безпосередню участь і цим пишаюся. Я думаю, якщо в них не вистачить елементарного розуму, то це може і для Росії закінчитися таким чином», – сказав Кравчук. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал «Блог Разумовського», підписуйтесь на телеграм-канал «Блог Разумовського», тисніть на дзвіночок, також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!